Лісові поставив ультиматум вчителям і викладачам щодо мови. Міністр освіти і науки України Оксен Лісовий наполягає, аби вчителі та викладачі спілкувалися виключно українською мовою у робочий час. І не лише з учнями, а й між собою. Керівник відомства підкреслив необхідність дотримання закону і зазначив, що виконання рішення Конституційного суду є обов'язковим і не підлягає оскарженню. У рішенні Конституційного суду України про визнання закону України про освіту чітко зазначено, що українська мова як державна є обов'язковою на всій території України у державній сфері, а також в публічних сферах суспільного життя, у сфері освіти, в тому числі, Лісовий зауважив, що українська мова має звучати під час освітнього процесу. Зокрема, на уроках спілкування вчителів, викладачів та іншого персоналу закладів освіти. Як з учнями, так і між собою. Згідно з дев'ятою статтею мовного закону, знати й спілкуватися державною мають науково-педагогічні та наукові працівники, крім іноземців чи осіб без громадянства. Міністр освіти також підкреслив важливість популяризації української мови у спілкуванні між собою, в освітньому середовищі під час уроків та на перервах. І наостанок. Кожен, хто розуміє мову, знає, що лише створення мовного середовища гарантує вільне володіння цією мовою. Тому російськомовні лише тоді прийдуть на українську, коли українська звучатиме навколо них.